Ти відсутня дуже багато часу, ти не знаєш, як ростуть твої діти. Твої діти переживають за тебе десь вдома. Я мати, яка пішла воювати за своїх дітей та за свою країну. Я хочу сказати, що бути матір'ю під час війни – це дуже важко. Тепер у мене троє дітей. Коли я служила, у мене було тоді двоє. Під час служби у мене народилась донечка, і я вернулася на службу. Зараз я звільнилася. Зараз замість мене службу несе чоловік. А у нас троє дітей, два старших сина і доця. Старший син у мене чемпіон світу і чемпіон Європи по кікбоксу. Має третє місце в світі. Середній син просто займається боксом у ті самі секції. І маленька дівчинка 5 років, яка готується до школи. Звати її Поліна. І це придумали наші діти, старші хлопці, коли вони знали, що моя вагітна. Вони кажуть: мама, а давай зробимо так. Тато у нас Петро, ти Оля. І ми її назвали Поля. Дуже жвава, і на неї от зараз треба дуже багато часу. Моя служба починалася не зразу, я пішла служити, а я перед тим була волонтером. І ми вивозили дітей з тих регіонів, де були обстріли, сюди. Тут ми цих дітей, як би то сказати, вимивали, вичухували, вдягали. Ми їх вивозили там практично в одних трусиках. Ну, це був жах. І я зрозуміла, що дітям не треба забороняти. Якщо дитина в даний час хоче там щось погратися, нехай пограється. Я бачу світ по-своєму, діти по-своєму, і я стала до них більше прислухатися. Якщо раніше я була така, я мама, я сказала, треба зробити уроки. Ну, частково, як військова, я така теж тримала вдома якусь таку строгість. Після цих подій я зрозуміла, що життя... Воно може... закінчитись в будь-який момент, треба ловити кожну хвилю, кожний момент, кожну секунду щастя. Я зрозуміла, що якщо не зупиняти цю війну, наступні підуть мої діти. І я не хочу цього. Те, що бачила я не хочу, щоб це бачили мої діти.